Людині властиво впорядковувати. Це дозволяє людству стверджувати себе, долати страх перед невідомим. Філософія є одним з різновидів цього впорядкування, а саме впорядкуванням ставлення людини до світу та до місця в цьому світі людини. Особливістю цієї діяльності є те, що філософ працює загальними поняттями. Один з найвідоміших філософів заходу Гегель надав таке визначення: філософія це особливий спосіб мислення, при якому мислення стає пізнанням світу у поняттях. Тут необхідно зробити певну ремарку щодо того, що це не будь-які поняття, це ті поняття, які є найбільш високого рівня абстрагування. Ну, щоб якось це конкретизувати, давайте розглянемо, якими поняттями займаються різні підгалузі філософії. Ну, наприклад, метафізика, як частина філософії, займається такими поняттями, як буття, реальність, простір, час, а епістемологія займається таким поняттям, як знання, намагається визначити, що це таке. Коли ми кажемо про логіку, то логіка як частина філософії займається тим, що намагається а, знайти найбільш ефективні а, засоби несуперечливого та обґрунтованого мислення. Коли ми кажемо про етику, а, то етика займається такими поняттями: як добро, справедливість, свобода. А ось коли ми кажемо про будь-яку філософську підгалузь, ми кажемо. Про те, що тут йдеться про ті чи інші поняття з дуже високим рівнем абстрагування. Традиційним для вітчизняної філософії вже досить тривалий час є тлумачення філософії як одного з чотирьох видів світогляду. Тут філософію порівнюють з міфологією, з релігією та наукою. А давайте спробуємо розібратися, про які відмінності зазвичай кажуть. Зазвичай кажуть, що від міфології та від релігії філософія відрізняє те, що філософія, по-перше, працює передусім з поняттями, а не з образами. Філософія це завжди критичне, самостійне мислення, на відміну від релігії та міфології, де ми можемо побачити приклади протилежного. Коли в рамках цього визначення філософія філософії як світогляду порівнюють філософію з наукою, кажуть, що наука відрізняється від філософії розмірністю тих понять, які тут залучаються до інтелектуального пошуку. Тобто філософія цікавиться поняттями, які є більш високого рівня абстрагування, ніж, наприклад, розгляд фактів, яким займається власна наука. Звісно, це тлумачення філософії як одного з типів світогляду є не єдиним можливим. На Заході зараз популярні інші тлумачення. Ось, наприклад, Оксфордський професор Ентоні Квінтон пропонує таке визначення. Він пише, що філософія – із. Thinking about thinking. А, Тобто філософія це мислення про мислення. Про що тут йдеться? Цей професор вважає, що головне завдання філософії в тому, щоб зрозуміти, як працює власне, наш процес мислення. Це дозволить нам отримати. Достовірне знання, це дозволить нам підняти ефективність знання. Ось що є суттю філософії з точки зору цього оксфордського професора. Інший е сучасний е професор це Дей Ворд з Единбурзького університету. Він пише, що філософія це діяльність з вироблення правильного способу думати про речі. Дейв Ворд каже про те, чим є філософія, порівнюючи її з наукою. Він пише про те, що, наприклад, фізик він збирає певні дані, він проводить певні вимірювання. А філософ фізики він, нібито, робить крок назад, та намагається побачити більшу картину. Він намагається зрозуміти, а чи мають бути дані, щоб вони могли або спростовувати певні фізичні теорії, або їх підтверджувати. А звісно, існують і інші визначення філософії. Наприклад, такий німецький філософ, як Гадемер, каже, що філософія це діалог, який простягається через століття. Що він має на увазі? Він звертає нашу увагу на те, що мислителі, займаючись філософією, вони, звісно, хоча і мислять самостійно. Однак вони постійно нібито знаходяться в діалозі з іншими теоретиками. Вони або підтверджують якісь тези інших мислителів, або вони спростовують їх, або вони коригують їх. І в даному плані можна побачити, як філософ 21-ого століття намагається. Осмислити тези, які були висловлені, наприклад, Платоном, наприклад, Арістотелем, тобто мислителями, які жили тисячі років тому. Філософія це є тим, де нема старіння, тобто філософські теорії, вони є актуальними, не дивлячись на те, в яку епоху, власне, вони були вироблені. В цьому можна побачити певну відмінність з тим, що ми можемо спостерігати в науці. Далі необхідно звернути увагу на те, що займатися філософією, це завдання, яке потребує особливих здатностей, особливих цінностних орієнтацій. Справа в тому, що Філософія має справу з тим, що є найбільш далеким від а, чуттєвого сприйняття. Філософія це найбільш а, універсальні поняття. Тобто ми не можемо десь там піти до садку та зірвати щось там, що є справедливістю, зробити її розчин та подивитися, що там всередині. Філософія це. А, а, Царна людського знання, яке стосується не того, що можна безпосередньо побачити, почути, скуштувати на зуб. Ні, філософія це інше. І насправді важко займатися філософією, бо те, що є предметом уваги філософії, воно дуже далеко знаходиться від того, що є чуттєвим сприйняттям. Тут може ще виникнути питання: а чи потрібно цим займатися? Справді це складно мислити про найбільш абстрактні речі, а чи потрібно взагалі цим займатися? І тут ми розуміємо, що філософією можуть займатися лише ті люди, які вважають, що це є необхідним. Не кожна людина здатна відчувати те здивування, про яке писав Аристотель. Аристотель казав, що. А філософія це лише та діяльність, яка може бути лише у тих людей, які відчувають здивування від цього світу. Тобто, людина, яка вважає, що цей світ він є цілком зрозумілим, звісно, вона не може бути філософом. Філософи намагаються дізнатися певних таємниць цього світу. І ця діяльність, вона потребує мати певний стимул. тобто бути людиною, яка відчуває потребу в цьому пошуку, чи потрібно нам взагалі це загальне? Ну, ось, наприклад, давайте спробуємо зрозуміти, чи важливо нам розуміти зміст тих слів, які ми кожного дня використовуємо. Ми кожного дня кажемо, що це є добре або це є погане. Ми кажемо, що хтось зважає нашій свободі, або хтось вчиняє несправедливо. Але що таке справедливість? Що таке свобода? Що таке добро? Щоб зрозуміти, чим це є, необхідно власне філософувати. Можна робити це на професійному рівні, можна робити це на аматорському рівні. Але якщо ми хочемо зрозуміти, про що ми кажемо, коли йдеться про такі поняття, нам необхідно займатися філософією. Насправді від того, чи зрозуміли ми, чим є те чи інше філософське поняття, може залежати дуже багато. Наприклад, багато хто каже, що вони не є щасливими. Але для того, щоб бути щасливим, як мінімум, необхідно розуміти, в чому саме полягає щастя. Можливо, ці люди не є щасливими, бо вони шукають щастя не там, де його потрібно шукати. Колись Коварода казав, що дякую Боже за те, що ти зробив найпотрібніше не складним, а складне непотрібним. Справа в тому, що коли ми хочемо розібратися, що таке щастя, що таке свобода, що таке добро? Ми з вами а, наближаємося до чогось дуже важливого в нашому житті. І якщо ми знаємо, що це таке, це дозволить нам хоча б розуміти, як до цього прагнути, в якому напрямку нам йти, а де саме шукати ту справедливість, добро та щастя. Філософія потребує певної сміливості. Справа в тому, що філософія вона є зовсім інша, ніж те, що зазвичай вимагають в нашому суспільстві. Що в суспільстві вимагають? Кажуть будь-як всі. Не висовуйся. Однак це є чимось, що є. Принципово інакшим від філософії. Філософія це самостійність. Філософія це пошук власного шляху. Це те, що є далеким від стереотипів. Якщо ти хочеш займатися філософією, ти маєш відмовитися від будь-яких стереотипів, ти маєш сам сконструювати ці орієнтири, які будуть в твоєму житті. Звісно, це пошук нелегкого шляху, це пошук правильного шляху. Дуже легко бути як всі. Дуже легко користуватися а, стереотипами. Це важко користатися власним розумом, не дивлячись на те, що нам там колись в школі казали, що ми є homo sapiens, але чи часто ми з вами використовуємо той самий розум, який є нібито нашою головною характеристикою? Зазвичай в житті люди користуються традиціями, стереотипами, те, що там інші кажуть. Філософія це зовсім інше. І саме тому це є непростим. Ми маємо самостійно будувати наш погляд на цей світ. А давайте спробуємо зрозуміти, чим філософія може нам знадобитися в житті. Ну, ось, наприклад, в США Америки філософія є в вищих навчальних закладах. як вони обґрунтовують необхідність цього? В Сполучених Штатах вважають, що філософія це той предмет, який розвиває такі важливі здатності для людини, як здатність до критичного мислення, здатність до аналітичного мислення. Теоретики викладання філософії в Америці Вони кажуть, що філософія розвиває такі риси мислення як open-mindedness and maturity. Тобто філософія дозволяє розвинути у нас такі здатності, як розуміння, що можливі різні позиції. Щодо того чи іншого питання. Розуміння, що наше мислення воно може мати певні передумови, є засоби, як а, намагатися мінімізувати ці а, передумови, які можуть а, задати шкоди об'єктивності. Філософія розвиває те, що називається зрілість мислення. Власне, тому в Сполучених Штатах філософія є в вищих навчальних закладах, бо вони вважають, що це є необхідною складовою розвитку, інтелектуального розвитку людини. Звісно, багато кажуть про те, що філософія є корисною для науки. Чим саме вона корисна для науки? Філософія розробляє логічні. Розробляє аксіологічні та методологічні підстави наукового знання, вона є метатеорією. Про що тут йдеться? Ну, наприклад, якщо вчені встановлюють певні істини, вони намагаються дізнатися, чи є це істиною, чи не є це істиною, їм необхідний певний критерій. А що, власне, є істиною? Що можна вважати істиною? Такі критерії встановлює саме філософія. Що стосується методів, які використовують вчені, то вони теж в своєму загальному вигляді колись були сформульовані. Хто сформулював ці методи, а це, власне, справа філософія. Коли йдеться про те шанобливе ставлення до раціональності, яка є у науці, то знову таки. А, а хто обґрунтував, що раціональність є важливою, це зробили філософи. Хтось може сказати: ну добре, дякуємо філософам за те, що вони зробили такі добрі речі. Але зараз 21 століття це все вже зроблено, і ми можемо просуватися далі вже без філософів. Але це не є правдою. Справа в тому, що наука постійно змінюється, відбуваються наукові революції. І якраз в ті часи, коли... Вчені намагаються знайти нові засоби пояснення тих чи інших явищ. Вони звертаються саме до філософії. Якщо ми подивимося на те, про що зверта про що казали такі мислителі, як Ейнштейн, як Макс Планк, вони дуже багато цікавилися філософією, бо вони знаходили там відповіді на ті питання, які ставила перед ними наука. Колись а, а, панувало уявлення, що філософія це певний, а, це певний етап розвитку думки. Ну, наприклад, був такий Огюст Конт, який вважав, що спочатку люди користувалися релігією та міфологією, пізніше вони почали користатися філософією. А пізніше, коли була відкрита наука, вони нарешті, тобто людство нарешті знайшло те, чим і власне, і необхідно займатися. А Гюст Конт вважав, що колись філософія зникне. Ну, так, так би сказати, Гюст Конд вже давно помер, філософія живе. Чому це відбувається? Справа в тому, що людство є багатим, людство не обмежене якимось одним погляду на світ. Людство користується у XXI столітті і наукою, і філософією, і релігією, і навіть міфологією, бо все це є важливими складовими культури. Це дозволяє людству бути тим, чим воно є, мати той високий рівень, який людство є порівняно зі світом тварин. Ми з вами є. Різними ми можемо з вами використовувати і один спосіб погляду на світ і інший. І це власне є зборукою того, що є успіхом людства. Пітер Фредрік Стросен пише, філософія буде процвітати стільки, скільки люди будуть з одного боку міркувати над своєю моральною природою та становищем, а з іншого займатися поніційним аналізом. Тобто філософія займається тим, що є важливим для людства. Давайте спробуємо зрозуміти, а що власне означає саме слово філософія? Це слово вигадав дуже давно, більш ніж 2,5 тисяч років тому Піфагор. Піфагор склав два слова. Перше це мудрість, а інше слово це люблю. Тобто, буквально а філософія означає любов до мудрості. Давайте спробуємо зрозуміти, а чим філософія відрізняється від, від того, чим є власне сама мудрість як така? Філософія це любов до мудрості. Піфаур казав про те, що мудрими можуть бути лише Боги. Філософія не претендує на статус мудрості. Філософія претендує на статус любові до мудрості. Мудрість це те, чого ми прагнемо, займаючись філософією. Однак філософи – це не не є тими, хто проголошує себе мудрецями. Мудрець це грецький софісти, і ви знаєте, що це слово, яке використовували свого часу певні люди, які зробляли гроші на мудрості, воно стало негативним. Тобто софіст це синонім певного шахрая. Ні, філософи це дещо інше. Філософи це не мудреці. Філософи це ті, які люблять мудрість. Тут необхідно зрозуміти, чим любов відрізняється від пристрасті, пристрасть це бажання уволодіти чимось, бажання здобути, досягти певного результату, не дивлячись на те. А які засоби для цього використовуються. Любов це зовсім інше. Коли ми кажемо про любов до мудрості, то це бажання бути гідним мудрості, це бажання а, бути таким, стати таким, щоб, муд... щоб мудрість нам відкрилася. Ось що таке філософія. Це любов до мудрості.